Державне підприємство «Нігінський кар'єр» декілька років було найбільшим боржником у Хмельницькій області. Ще буквально 3-4 місяці тому борг цього підприємства складав понад 17 мільйонів. Тільки по одній зарплаті майже мільйон. Борг збільшувався кожного місяця. Стало зрозуміло, треба міняти керівництво заводу. Після ротації підприємство знов почало нарощувати виробництво. Підприємство займається видобутком і переробкою вапняків. Вапняки застосовуються для цукрової промисловості, для підготовки кормів для тварин і птиць, а також для будівельних робіт. І трошки підготовлюємо продукцію як добавка до металургійної промисловості. Надзвичайно відоме підприємство, відоме фактично і на всю Україну, і відоме навіть в Європі, унікальне підприємство, яке колись працювало на повну потужність, в кілька змін. Детально про відновлення повноцінної діяльності заводу розповідають керівники. Ми відновлюємо, проводимо навчання персоналу і крок за кроком відновлюємо діяльність всіх напрямків підприємства, всіх цехів. Практично сьогодні вже працює дві зміни працівників, готуємо набор третю. Працею задоволені і працівники підприємства. Ми працюємо 8-годинний робочий день. Цех в основному займається виготовленням крупки для комбікормових заводів і птицекомбінатів. Продукцію реалізовують в Україні. Зараз ведуться переговори із білорусами. Підприємство буде працювати, принаймні ми зробимо від себе все можливе і навіть неможливе, аби люди мали робоче місце, достойну заробітну плату, а бюджет отримував чималі надходження, які сьогодні дає підприємство. Кирило Фільчаков, Віктор Кривий з Кам'янець-Подільського району для інформаційного випуску.